вечір, тема дня на Суспільному. 4 мікрорайони Кропивницького залишились без водопостачання минулого тижня внаслідок пориву водогону. Про це повідомила директор водопровідно-каналізаційного господарства Валентина Давидчук. За її інформацією, в селищі Молодіжному сталася аварія на водогоні діаметром 1200 мм. В зв'язку з цим було тимчасово обмежено централізоване водопостачання на кількох мікрорайонах у Кропивницькому. Наслідки вже встигли ліквідувати, однак пориви у Кропивницькому трапляються чи не щодня. Проте, як буде функціонувати водопровідно-каналізаційне господарство у 2019 році, говоримо із Валентиною Давидчук, директором Кропивницького водопровідно-каналізаційного господарства УКВП «Дніпро Кіровоград». Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо з того, що нагадаємо і собі, і глядачам про ту аварію 5 березня. Вона була доволі масштабною, адже її наслідки відчули на собі, як я вже сказав, мешканці кількох мікрорайонів. З 12-ї години дня працівник водоканалу Юрій Скляніченко відкачує воду з камери трубопроводу. За його словами, там стався порив труби. Ось це місце пориву. Звідси вода тече вулицю Авіаційна. Про порив першим повідомив аварійну службу Кропивницького о 10-й годині житель селища Микола Чмирук. Зранку я почув, наче такий хлопок, чи так, навіть як земля затрусилась. От, я не придав значення цьому, не придав значення. Думаю, може машина яка чи що. А воно вийшов, вода тече по вулиці. Я одразу став дзвонити на 01. Кажу, це рятувальники, да, рятуйте нас, у нас вода тече по вулиці. Вони подзвонили у цей Дніпроводоканал, там почали мене питати. Тобто позбери, дзвонили, стали питати, як, що, до чого. Я кажу, так і так тече вода і все. От вона пішов, подивився, ого, там прямо такий фонтан іде з труби. Говорить, одразу пішов набирати воду. Я в ванну набрав, поки бачу, тече вода, бігом набрав у ванну. Та і все. Отакий діло, в мене якась скотина напувати буде, а коли напувати, чи буде. Отаке. А ось, бачите, заповнило озеро, качки вже мої купаються. Про причину пориву труби розповідає виконроб Кропивницького водоканалу Віктор Тарасенко. Сталося металу, скоріше всього. Зношеність металевої труби. Сварочні роботи потрібно буде проводити на металі. О пів на третю на місці пориву розпочали працювати 6 працівників водоканалу. На даний момент відключена дільниця водоводу. Роботи відбуватимуться у камері попередньо до 24:00. Валентина Миколаївна, почну з того, що труба 1200 мм, це тобто магістральний трубопровід, наскільки я розумію. Наскільки часто виникають подібні аварії, отже, як часто на рік відключаються кілька мікрорайонів? Якщо порівнювати там з загальною кількістю аварій, які трапляються у Кропивницькому. Так, водогін – це магістральний, це водогін, який подає воду на насосну станцію зони 2, яка забезпечує водою всю правобережну частину міста. Дійсно, він якби єдине джерело постачання води на цю правобережну частину міста. Водогін – це протяжністю 22 кілометри, побудований ще в 84-му році. Він сам залізобетонний, але вставки стальні є, де встановлена арматура, де встановлені вантузи, які приміняються для розповідання повітрювання трубопроводів, тобто для того, щоб коли спустошується трубопровід, коли заповнюється водою, необхідно випустити повітря. Саме в цьому місці, де врізаний сам вантус в стальну дільницю трубопровода, сталася аварія, тобто зварюваний шов повністю розійшовся. Для проведення робіт необхідно було спустошити частину цієї ділянки, провести зварювальні роботи, потім промити ділянку і запустити її знову в роботу. Значить, бригада терміново приступила до роботи, коли нам тільки надійшлася заявка. Відключення від водопостачання відчули спочатку мешканці верхніх поверхів, це райони Чорьомушки-Біляєва. На Попова-Жадова ці райони ми воду подавали спочатку, тому що у нас був запас в резервуарі на насосній станції зони 2. Ми дали оголошення, що буде частково обмежено водопостачання, але, на жаль, до 24 години ми не встигли повністю заповнити цей трубопровід, запустити його роботу. І вже о 5 годині ранку вода була всіх мешканців. Тобто в когось раніше, в когось 12 ночі вона з'явилася, а з 5 години ранку вона вже була подана повністю на всі поверхи мешканцям.
коли надходить аварія в нас десь в центральній частині міста або в будь-якому районі, є можливість подати воду, переключитися з одного водогону на інший водогін. Але, на жаль, тут, коли стається аварія на цьому водогоні, дійсно, ми вимушені відключати водопостачання на цю частину міста. А правда те, що в окремі засоби масової інформації Кропивницькому цитували вас, і ви наче сказали наступне, що водогін був збудований на термін 20 років експлуатації, сьогодні вже 40 натомість, і, ну, відповідно, він або потребує капітального ремонту, або просто капітальної модернізації чи перекладання. Ні, 20 років експлуатації – це стальні трубопроводи. А, оці стальні ставки, про які ви казали. Оці стальні ставки, так. Але ми ремонт їх ми виконуємо. От коли в нас відбуваються планові ремонтні роботи на водогоні, коли мешканці знають, ми попереджаємо на 2-3 доби, ми, як правило, плануємо ці роботи, виконуємо роботи ці саме на таких ділянках, де саме аварійні, ми виконуємо роботи. Повністю вивести цей водогін в капітальний ремонт, на жаль, неможливо, тому що це ж зразу паралізує водопостачання половини міста. Тобто ми їх плануємо участками, на одне відключення плануємо одну роботу, на інше – іншу роботу. Зараз ми виконали цю аварійну ділянку водопроводу, ліквідували цей порив, тобто заварили. Є у нас планові роботи, які по цьому водогону. Якщо, хочу сказати, якщо у нас стається якась аварійна ситуація на одному місці, то паралельно працює бригада в іншому місці на цьому ж водогоні. То, щоб не гаяти користуючись нагодою, користуючись нагодою, коли відключилась вода, то ми, звичайно, виконуємо якісь інші планові роботи. Тобто служба водопостачання працює, одна бригада на ліквідацію аварії, а інша працює, виконує якусь планову роботу в цьому районі. Водопровід цей, він же ж підземний. Так. І потребує, ну, ця робота щоразу розриття, і це ускладнює процес. Значить, підземні, так, проходять підземні. Як ви знаєте, де ремонтувати? В даному місці ми працювали в камері, тут, де стальні вставки, якраз знаходяться великі колодязі камери, тобто, де встановлена ця арматура. Ми їх періодично перевіряємо, щомісяця проходить перевірка цих, планова перевірка цих всіх наших камер. Тобто, ми перевіряємо, складається відповідний акт про перевірку. І якщо необхідне якесь виконання якихось робіт, ми зразу плануємо ці роботи. І, як кажу, користуючись можливістю будь-якого відключення, якщо це необхідне відключення, то виконуються такі планові роботи. Хочу сказати, що зараз паралельно з цими роботами у нас зараз в місті, мабуть, мешканці бачать, що багато виконується роботи планових по заміні водогонів. За кошти Світового банку, за кредит Світового банку, ми вже виконали заміну 15 кілометрів водогону, який подає воду від холодних ключів до міста нашого. Тобто, якщо раніше наші мешканці, особливо селища Герни, Чарновотово, дуже часто потерпали із-за відсутності водопостачання, тому що коли пориви ці ставалися на цьому водогоні, а ще коли це... А там альтернативи немає у них, крім там альтернативи немає, так. Да. Тому ми вимушені виконувати були роботи. Якщо це ще в полі і немає підзвітних шляхів, то бувало, що відключали воду на 2 доби. Зараз цей водогін повністю замінений на полімер-піщаний водопровід, на пластиковий водопровід, 15 кілометрів запущений в роботу. Крім цього, проводяться роботи зараз по заміні водогону діаметром 800 мм на 500 мм, який йде від Катюши і буде замінений аж до Ковалівки, до 18-го мікрорайону. Ну, мешканці теж відчули це влітку, коли основна ділянка цього водогону перепідключалася в районі вулиці Сіварська-Лермонтова. Тоді 3 доби місто було без води, центральна частина міста, лівобережна частина. А зараз проводяться подальші роботи по заміні ділянки водогону зараз по вулиці Чорновола проводиться, тобто без відключення водопостачання. Так, в зв'язку з тим, що в місті ми маємо таку можливість відключити один водогін, подавати, проводити водопостачання по іншому водопроводу, тобто мешканці цього не відчувають. В цьому році планується закінчити роботи по заміні цього водогону, це протяжністю 4,5 кілометри, і потім розпочинаються роботи по заміні
ділянки так званого центрального водогону, який проходить по вулиці Ельворті, по набережній нашій, по вулиці Пашутінській, аж до вулиці Гайдара. До речі, я перепрошую, а ці роботи певним чином мають? Ви просто згадали про набережну, там є плани у міської влади по реконструкції набережної Кропивницькому, відповідно, ну, всі роботи мають бути узгоджені, от, і реконструкція, і заміна водогону, тобто, ну, щоб не сталося так, що поміняємо труби, а потім вони почнуть реконструкцію. Ну, ні, ми... Чи ці роботи не заважають один одному? Про наші роботи ми дали інформацію про ті роботи, які ми плануємо виконати в місті, в міську раду. Якраз в тому місці теж мешканці часто бачать, де наш парк Пушкіна, наша набережна, часто пориви на цьому діючому водогоні діаметром 500 мм. Якраз саме в цьому році ми маємо його замінити, цей водогін. Зараз, коли закінчимо водогін, дійдемо до парку Ковалівського, той, який зараз працюємо, потім прийдемо на водогін центральний, це по вулиці Братиславській, якраз будуть проводитися роботи по реконструкції каналізаційного колектора і по водопровідній мережі. Тобто роботи будуть виконуватись паралельно під час того, коли буде перекритий рух, тому що для виконання тих робіт необхідно буде перекрити рух під аркою, там буде виконувати підрядна організація, буде виконувати каналізаційний колектор, і ми будемо виконувати заміну водопровідної мережі. Це основні, якщо ми вже ведемо мову про капітальні проєкти капітального будівництва, навіть не ремонту, це нові проєкти з водопостачання, водовідведення. Це основні проєкти, які ви вже назвали, чи може бути ще щось, і якщо так, то за рахунок яких джерел і де це може стати? Основні види робіт, які ми робимо заміну цих основних водогонів, тому що якщо якісь квартальні водопроводи або водопровідні води на будинок, ми проводимо заміну їх постійно, тобто своїм господарчим способом, то такі роботи, капітальні роботи ми на підприємстві не зможемо виконати без вкладання великих коштів. Тобто зараз виконається заміна цих двох водогонів. Крім того, в минулому році, 18-му, замінена ділянка аварійного колектору каналізаційного по вулиці Братиславській. Це від вулиці Тельмана і до військової частини протяжністю 500 метрів. Роботи проводились в дуже складних умовах, тому що глибина закладання 6 метрів. На місце діючого колектору він був прокладений, тому що іншого місця не було. Це була побудована тимчасова насосна станція, яка перекачувала стічні води, тому що якщо водопровод можна відключити, то стічні води, їх неможливо відключити, їх необхідно перекачувати, тому що люди користуються каналізацією, і це необхідно проводити постійно. Ці роботи зараз закінчені по заміні колектора, і зараз працюємо ми по заміні водопровідної мережі. Крім того, в цьому році планується провести реконструкцію наших насосних станцій. Розпочинаються роботи по реконструкції насосних станцій, як водопостачання, так і водовідведення. У Кропивницьку? У Кропивницьку. Який практичний наслідок це матиме для абонентів, для споживачів? Тобто вони скажуть просто вам, а давайте краще відремонтуємо, покладемо нові труби пропіленові навколо мого кварталу чи по моїй вулиці, тому що насосна станція це таке. Чи все ж таки є якісь відчутний ефект? Якщо будуть прокладені нові труби, а буде насосне обладнання працювати старе, яке бере і велику кількість електроенергії витрачає, тобто необхідно паралельно робити роботи і по заміні трубопроводу, і по встановленню нового насосного обладнання. Більш сучасного, більш енергоємного, який зможе бути менше споживати електроенергії. Ну, ці роботи необхідно проводити паралельно. Які проблеми в ділянці ви відзначили, які все ж таки можна віднести до категорії капітального будівництва, які вартуватимуть, ну, однозначно мільйони гривень? Чи залишатимуться вони у Кропивницькому у 2019 році і далі? Тобто, ще турбуватися городянам про те, що є певні ділянки, певні кілометри водопровідної мережі, які поки що знаходяться у незадовільному стані. Якраз саме ці водогони, які ми будемо виконувати заміну, якраз саме ці основні водогони, які забезпечують нашу лівобережну частину міста водою, тобто самі квартальні, ще раз повторюсь, водопроводи і води на будинок, ми постійно їх міняємо. Ми в основному ці роботи проводимо методом санації, тому що так, як зараз споживання води значно менше, як раніше було, то ми старий трубопровод, протягуємо трубопровід меншого діаметру і просто підключаємо
до діючих мереж вже. Таких робот ми щорічно десь міняємо мереж в районі 2 кілометрів наше підприємство. Тобто ці роботи розпочинаються, як правило, з весни до осені. Проводимо заміну арматури, заміну цих мереж. Є, перепрошую, певний план, певний графік, тому що люди зараз дивляться і вони говорять, чому не міняють у мене, або у мене найгірша ситуація, ніж на сусідній вулиці. До кого треба звертатися? Водопровідне каналізаційне господарство? Так, до нас звертаються люди, з мешканці багатьох кварталів. І так, як і в минулому році, буває, звертаються люди з пропозиціями, що вони купляють матеріали, необхідні для роботи. Наше підприємство безкоштовно виконує заміну водопроводу. Тобто, мешканці можуть звертатися до нас на підприємство. Звичайно, ми ті роботи, які мешканці раніше, які написали заяву, виконуємо там заміну, а потім в порядку черги виконуємо заміну при можливості і іншим, на інших вулицях. Звичайно, виконуються роботи на тих вулицях, де найбільш аварійні мережі, тобто де пов'язано, де може бути підтоплення будинків, решта, ці виконуються роботи в першу чергу. Але ми стараємось на всі звернення реагувати і виконати при можливості всі роботи по заміні мереж. Повернемось, з вашого дозволу, до цієї аварії, з якої ми починали, тобто магістральний водопровід, 1200 мм труба, тобто від функціонування цього водопроводу залежить багато чого, велика кількість мешканців Кропивницького, 2/3 з великим рахунком, правий берег. Немає логіки в тому, щоб паралельно будувати нову трубу, хай вже не бетонну, без оцих сталевих вставок, а пропіленову трубу, якщо є така 1200 мм. Перекрити ми її не можемо, як я вже зрозумів. Так, ну, звичайно, було б непогано зробити іншу, продовжити, виділити кошти, щоб можна було продовжити іншу. Але це відстань цього водогону 22 кілометри. Вона не мала, це не кілометр, не 2 кілометри. Тобто, поки буде будуватись новий, ми будемо подавати воду по цьому, ми будемо виконувати його ремонт, арматури, оцих стальних вставок, і будемо подавати воду по ньому. Яка велика, яка ймовірність того, що ось тут знову ж таки можна очікувати на форс-мажор на цьому водопроводі? Яка кількість цих вставок, які потребують обслуговування чи заміни? Ну, тобто, якщо їх 3, то вірогідність не така велика. Якщо їх 300, трошки більше, звісно. Розумієте, так важко зразу оцінити, скільки там вірогідність. На даному водоводі зараз у нас заплановані 2 таких роботи, яких при будь-якій можливості ми будемо виконувати. Я ще раз хочу сказати, що ми не можемо відключити водопостачання просто будь-який час. Тобто, якщо це є така аварійна ситуація, що вже ми відключили, то ми користуємось, виводимо бригаду, користуємося цією можливістю, виконуємо, стараємося виконати якнайбільше робіт. Як правило, у нас влітку буває планові відключення. Коли відбуваються ці планові відключення, то ми, звичайно, теж виводимо всі бригади, всі працюють бригади, і в вихідні дні виходять, і працюємо повністю світовий день, щоб якнайбільше виконати роботи таких. Якщо говорити про більш дрібні аварії, про більш дрібні чи просто дрібні пориви, зменшується чи збільшується їх кількість у Кропивницькому? Людина подзвонила, до речі, про герой сюжету. Він сказав, що він побачив і подзвонив. Тобто можна уявити, якби людина цього не зробила, тобто яка кількість води просто була втрачена. Якщо говорити про місто загалом, кількість аварій збільшується, зменшується, чи це така, цифра, яку можна зменшити лише капітальними роботами? Я не можу сказати, що кількість аварій збільшується. Аварії можуть збільшуватись от після запуску того, коли ми включили водопостачання. Ми їздила бригада, розвоздушувала ці лінії. Але все рівно після будь-якого відключення з'являються, звичайно, аварії по мікрорайонах. Ці аварії ліквідуються терміново. Але хотілося б звернутися до наших мешканців. Ми дуже вдячні цьому мешканцю, що він терміново зателефонував нам до диспетчеру. Але буває так, що порив може текти день-два, але мешканці чомусь не звертаються, не звертають уваги на це. І коли це грунт розмивається або ще когось підтоплює, звичайно, тоді
купа проблем з'являється. Тобто хотілося звернутися, коли бачать мешканці, якщо є якийсь виток, щоб зразу надавали заявку. Наша чергова служба зразу обстежує його, проводиться узгоджувальні роботи, ми стараємось терміново ліквідувати цей порив. Ну, кілька джерел для того, щоб повідомити вам про порив мережі, це і аварійна диспетчерська служба, це і водоканал. У нас є деякі червоні зараз гарячі лінії міського голови. Дуже багато є можливості, про які можна повідомити. І ми, звичайно, зразу виконуємо роботи по обстеженню, а потім по ліквідації аварії. Що б можна було порадити мешканцям в плані того, аби ваш ресурс, вода була збережена якомога більше? Наскільки втрати у нас сьогодні керовані чи не керовані взагалі у водопровідно-каналізаційному господарстві? Втрати води мається на увазі? Втрати керовані. Хотілося звернутися, що силами мешканців можна зробити, особливо це, де приватний сектор. Ми знаємо, що зараз дуже багато крадеться люків наших кришок на колодязів. Як тільки люк вкрали, зразу туди кидається сміття, побутове сміття. І, звичайно, для того, щоб ліквідувати порив, щоб відключити дві вулиці, то ми часом відключаємо цілий район, тому що колодці замусорені. Тобто люди не звертають уваги, не дивляться, що це там заходить якась арматура, що необхідно буде. Для того, щоб почистити колодязь, часом треба день потратити, розумієте? Тому ми не ждемо, щоб його очистити, ми закриваємо цілий район. Дуже хотілося звернутися, якщо бачать такі факти, що вкрали люк, теж треба повідомляти нашого диспетчера. Ми люки стараємось накривати терміново. Ми зараз самі виготовляємо бетонні люки, щоб це можна було накривати, щоб це дешевше, не тратити гроші. Щоб це було швидко. А як, чи співпрацюєте ви з квартальними? Чи навпаки ви скажете, що у нас є абсолютно достатня кількість людей, які можуть сказати, де немає люку, чи немає пориву, чи сміття десь у якомусь колодязі? Тобто квартальні комітети, вони якомога, як правило, знають цю інформацію. Співпрацюю з квартальними. Ми, коли організовуються зустрічі з квартальними, я завжди особисто сама приходжу на зустрічі. У них усіх є мій телефон, крім диспетчера, мій телефон особисто. Тому, якщо є якісь проблеми, то, звичайно, вони телефонують і кажуть. І багато квартальних, які допомагають тому і вкражені тих люків, і їй записують і номери машин, хто там краде. Тобто правильно говорити, що часто ваша ефективність, швидкість реакції, швидкість ремонту залежить від того, наскільки байдужі чи небайдужі мешканці того району, де стався порив. В засобах масової інформації напередодні, кілька тижнів тому, перед теплом ви говорили на апаратній нараді міського голови про те, що будуть у нас і що ви будете займатися люками. Люками, які треба буде піднімати до рівня асфальтового покриття. Чи триває ця робота? Тому що важливе питання, можемо опинитися в ситуації через 2-3 місяці, коли в нас постелять асфальт, дай Бог, а ось люки залишаться. Тому така провода весняно-літній і осінній період проводиться у нас постійно. У нас зараз складений в графік, який наданий міською радою спеціалізованої інспекції по підняттю люків. Розпочали ми роботи ці на основних магістральних вулицях, де проходить автотранспорт. По тих вулицях, де будуть проводитись капітальний ремонт доріг, як правило, ми перед початком робіт з підрядною організацією узгоджується висота підйому, нормативна висота, на яку необхідно підняти люк, і виконуються ті роботи. Або підрядна організація, або заключається договір, виконує роботи наша організація. У Кропивницькому сьогодні, днями сталася невеличка, не знаю навіть, як її назвати, аварія, автопригода. Давайте подивимось на скрін. Це вулиця Андріївська зараз. Ви відреагували, знаю, на цю ситуацію. Ситуація в тому, що там стався порив, ґрунт розмило, його було підсипано, і, за вашими словами, була поставлена огорожа. Натомість огорожа зникла, і це призвело до того, що знову ґрунт розмило, і машина втрапила в таку невеличку халепу, я сподіваюся, що невеличка. Що сталося на цій ділянці дорозі, як нам убезпечити всіх нас від того, аби не траплялося подібного? Так, на минулому тижні ми виконали ремонтні роботи на центральному водопроводі. Був зачеканий ремонт стикового з'єднання на центральній мережі. І
після виконання благоустрою, якщо це ґрунт ще не повністю утрамбований, ми, як правило, ставимо рейки огороджуючі і огороджувальна стрічка. Також тут було виконано огородження, в нас ще фото є на підприємстві, ми фіксуємо фотознімки, робимо кожної адреси. Не зрозумілих причин, куди воно зникло, це огородження, не можу сказати. Я так думаю, що, як правило, мешканці, хто там приїжджав, може, зняли. Зараз дійсно там з'явився знову порив. Є, він поступив десь на вихідні дні, з'явився. Завтра ми його заплануємо з виконанням ці роботи. Ну, якби те огородження стояло, то там машина, звичайно, туди б не в'їхала. Тобто це теж самі мешканці мають слідкувати за цим. Ну, наші працівники, ми слідкуємо, але коли мешканці бачать, що стояла огорожа і кудись вона зникла, і що там почала надходити вода, то теж можна повідомити диспетчеру водоканалу, щоб ми якісь прийняли міри. Дякую вам. Валентина Давидчук, директор водопровідно-каналізаційного господарства Кропивницького, була у темі дня. Ми говорили про один з найбільших проривів, який стався на початку року, 5 березня, у Кропивницькому, і говорили про плани на 2019 рік. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.